У Бердичеві будівельний супермаркет «Ортик» дарував гроші. 26 грудня о 10 ранку у приміщенні закладу відбувся масштабний мегарозіграш. Серед тих, хто робив покупки в «Ортик», розігрували картки зі знижками, а також подарункові сертифікати. Кульмінацією дійства мало стати визначення володаря сертифіката на 10 тисяч гривень. Ортик вкотре доводив, у ньому не лише здатні вражати доступними цінами та високим сервісом, не лише прагнуть заощадити час і гроші людей, не лише втілюють їхні мрії про ідеальну оселю, а й легко перетворюються на новорічних чарівників. Саме Новий рік – це є свято, яке для кожного українця і патріота є важливим. Це новий етап у своєму житті наступного року. І хотілося, щоб цей етап був пов'язаний саме з Ортиком. І перед Новим роком ми прийняли рішення дарувати гроші своїм покупцям. Ми дуже задоволені тим, що багато учасників було. Прийняло близько тисячі людей у розіграші. Наші покупці були задоволені тими розіграшами, які отримали. Сертифікати були до 10 тисяч гривень. Сертифікати вони можуть використати на протязі року на купівлю товару в будівельному супермаркеті «Ортик». Піднявши до потрібного градусу настрій учасників розіграшу численними конкурсами і розвагами, організатори перейшли до основної страви. Насамперед розіграли 5 карток зі знижками 12%, після чого перейшли до визначення 10 володарів подарункових сертифікатів на 50 гривень. Ті, хто опинився у числі щасливчиків, не надто спішили залишати свято, адже наступним етапом став розіграш 100 гривневих сертифікатів. І серед клієнтів «Ортик» виявилися, до речі, ті, котрі виходили за призами двічі. Потужним фіналом першого етапу став розіграш сертифікату на 3 тисячі гривень, участь в якому взяли ті, хто свого часу зробив покупку на суму від 590 гривень. Думається, Анатолій Скибало не пошкодував, що обрав «Ортик» за партнера у справі будівництва, ремонту і декору. Ну а далі черга дійшла до учасників, які отоварилися у супермаркеті на 2016 гривень і більше. Спочатку серед них розіграли 2 сертифікати по 200 гривень кожен, аби зрештою визначити переможця року. Що ж, така вже доля українських чоловіків. Вони заробляють і будують. Їхні дружини отримують чудові подарунки. За Бориса Ільницького, якому «Ортик» і «Фортуна» зробили презент на 10 тисяч гривень, гарну звістку та сам сертифікат отримали дружина Алла та діти Варвара і Артем. Таке враження, що це новорічна казка. Ми прийшли, не встигали, взяли таксі, приїхали на таксі і виграли 10 тисяч. Ми думали, хоча б 100. А що ви, якщо не секрет, що купляли ви, що вам дозволило 10 тисяч? Я не знаю, як вона називається, ондолін, щось таке, на кришу. Ну, якщо не секрет, на що плануєте витратити гроші? На ремонт, нам треба зробити ванну, туалет, ремонт, все, що є в «Ортику», все нам пригодиться 10 тисяч гривень. Наступного року, наприкінці грудня, вони планують знову дарувати гроші своїм прихильникам, запевняють в «Ортик». А до тих пір щомісяця радуватимуть різними приємними сюрпризами. Плануємо також проводити щомісяця спеціальні цінові пропозиції для наших покупців, розширювати спектр саме послуг і сервісу для наших покупців, щоб людина, яка бажає зробити ремонт або побудуватися, могла в одному місці знайти всі необхідні товари та послуги. Для цього ми будемо залучати також партнерів будівельного супермаркету «Ортика», прорабів, будівельні підприємства, які будуть допомагати нашим покупцям саме здійснити свої мрії в плані будівництва.